всього, що я бачу, у нас наша політична криза посилюється. Цьому є декілька причин. Перша – це те, що ми не робимо висновків, про це вже починають говорити більш голосно, це радує, але висновків у нас явно мало, їх явно недостатньо, а те, що пролітає це висновками, назвати важко. Плюс у нас спостерігається незмінність влади, як ви розумієте. Це питання спірне. Ну як спірне? Є така думка, що не можна міняти владу під час війни. Я ж стою на тому, що ми навіть не намагалися змінювати владу під час війни. Розумієте, народ? Демократія – це процедура, а не просто те, що кожен може говорити те, що хоче. Це також. Але демократія на політичному рівні – це процедура. Так от, народ, ми начхали на всі демократичні процедури. І стоїмо на цій хибній позиції далі. Тобто, якщо ми, так би мовити, не хочемо змінювати владу під час війни, ми ж маємо зробити певні рухи. Маю на увазі не просто говорити і лялякати, і забалакувати проблеми, як у нас люблять робити політикани. Вони просто базікають. Чого вони базікають, кому вони базікають, вони не знають, але вони базікають. Але справа в тому, що це все навіть не політичний процес. Це просто політична балаканина на певну тему. І все. Ми ж потребуємо процедури як такої. Ну, як мінімум, треба було піти в Конституційний суд. Як я казала, Володимир Зеленський не може сам собі пролонгувати, так би мовити, легітимність. Це маячня в 21 столітті, розумієте? На вулиці не 20 і не 19 століття. Володимир Зеленський трішки попутав епохи. І через те, що він трішки попутав епохи, ми зараз у вкрай ослабленій позиції. Тому що його нелегітимність бачать всі, окрім Володимира Олександровича. Якщо ви раптом не хочете міняти владу під час війни, то підіть ви в Конституційний суд. Я про це ролик запилила красномовний. Там уже прямо чітко написано, кому треба йти в Конституційний суд. Але ж ми сильно красиві для Конституційного суду. Розумієте, якщо вже ми дивимося на пріоритетність влади, то, звісно, Україна парламентсько-президентська республіка, а не президентсько-парламентська. Знову ж таки, щось попутав Володимир Олександрович не в перший раз. То, звісно, що якщо строки президентські закінчуються, то, наскільки я знаю, поправте мене коли що, то влада переходить до спікера парламенту. І влада цілком переходить до парламенту. Тому що парламент – колегіальний орган і має більші пріоритети на збереження влади, ніж президент. Коли що. Я вже історик, не будучи юристом, трішки цю тему вивчила. Звісно, що такі розклади Володимира Олександровича не влаштовують. Але Володимир Олександрович забуває те, що взагалі зараз нікому не буде цікаво, що його влаштовує. Чесно, саме він довів ситуацію до ручки. От саме він. І тому ми переходимо до пункту 3, що у нас є інша криза, це безпосередньо на землі. Це люди, це війна, тому що політика у військовий час робиться на фронті, якщо ви не знали, а не на єдиному телемарафоні. Саме там відбуваються всі події, і я не бачу, що наша влада це розуміє. Розумієте? Пройшло 3 роки активної фази війни з Росією. Ми тільки зараз спромоглися перейти на корпусну систему. Так і хочеться сказати через мать, що я думаю про цю всю ситуацію. Розумієте? Тільки зараз Володимир Зеленський додумався якось делегувати свої повноваження, узурпатор він міліпізрічний. Розумієте? Тільки зараз. Це що за шиза, ви мені просто поясніть. І зараз, поки корпусна система буде налаштовуватись, навіть не сумнівайтеся, що фронт буде далі сипатись. Тому що політика – це системне управління і це, так би мовити, управління кризою. Кризою, а не хайпом, розумієте? І не позитивними, так би мовити, новинами ви взагалі де народилися. Моїми позитивними, прости мене, Господи, діячі. Це просто взагалі не про це. Політик – це той, хто вміє керувати країною в кризовий час. І тому, коли Володимир Олександрович каже, що ми хочемо мир на прийнятних умовах,
І хто має зробити Володимиру Олександровичу прийнятні умови? Здогадатися з 3 раз? Трамп, Путін чи, може, Володимир Зеленський почухає свою дупу? Це його пряма задача – зробити так, щоб Україна вийшла на перемовини з Росією на прийнятних для себе умовах. Що робить за 3 роки активної фази війни Володимир Олександрович? Нічого, як ви правильно здогадалися. Нічого, і краде вагонами. Оцим він займається. Або закриває очі на те, що хтось краде вагонами. Ми це, коли Володимир Зеленський нарешті закінчить свою каденцію, от тоді ми будемо розбиратися. Зараз він, як мінімум, потурає корупції, що гальмує перемогу, як таку. Але, знову ж таки, є ситуація на фронті. От зараз фронт сипеться активно. І цей процес не зупинити, тому що, як я пояснювала колись, що це лавиноподібне явище. Розумієте? Спочатку росіяни просувалися поступово, тепер швидше. Якщо ми і далі будемо чухати дупи, то цей процес іще пришвидшиться. Тому що це лавиноподібне явище, наступ ворожих сил. І він може зупинитися тільки в одному випадку. Якщо ви поставите на шляху у ворога хорошу перепону. Хорошу маю на увазі, от прямо хорошу. Можете подивитися на Криївку, як варіант. Або, так би мовити, на діяльність Андрія Білецького я всім раджу. Тому що про Андрія Білецького я чула багато різної сплетні. Але коли побачила відео про нього, то зрозуміла, що, так би мовити, моє інформаційне коло про Андрія Білецького любить сильно полялякати. Тобто зараз я можу рекомендувати тільки, якщо раптом вам потрібно грамотно окопатися, то, так би мовити, передайте всі вожі управління Андрію Білецькому. Він точно в цьому плані більше спеціаліст, ніж я. Він принаймні зробить все для того, щоб затримати противника. Тому що Андрій Білецький, так, він з одного боку воює підручними засобами. Тобто це я побачила по ролику з ним. Тобто те, що бачать люди в кадрі, з одного боку це складається, що вау, там прямо адміністративні оці всі штуки на полі бою. Тобто не просто окоп, а критий окоп, обнесений деревом, страшно сказати. І люди з боку, які не розуміють, що відбувається, можуть, так би мовити, подумати на те, що ага, в Андрія Білецького десь там є зв'язки. Розумієте, може в Андрія Білецького десь там є зв'язки, але на полі бою він явно воює підручними засобами. Це те, що я можу вам сказати як історик. Тому що лопати і дерева – це те, що є в Андрія Білецького в розпорядженні. Якби в Андрія Білецького були прямо такі зв'язки, які б дозволяли його армії окупатися от прямо взагалі грамотно, то там би був би бетон. Я бетону не побачила, на жаль. І це говорить про те, що, не дивлячись на те, що в Андрія Білецького є певні зв'язки, їх явно недостатньо на даному випадку. Тому не треба лялякати народ, я цього не люблю. Звісно, Андрій Білецький може опиратися цій чудовій перспективі. Він не один такий на моїй пам'яті, який опирається в чудовій перспективі. Але, знову ж таки, задача політика в кризовий час – піднести тих людей, які трішки думають в певній сфері. От політик, він чудово має розуміти, що він не може розуміти от все, що робиться в країні. От не може такого бути. Тому сенсу узурповувати владу і тягнути всі вожі на себе, немає такої потреби, розумієте? Політик делегує повноваження. Політик підносить самих розумних, нехай вони там б'ються, кусаються, щіпаються, неважливо. Тому що у політика є більш серйозні важелі впливу. Вони нехай там б'ються, кусаються, щіпаються, але вони стануть над системою в своєму квадраті і наведуть там порядок. Можна їх підтримати, сказати, що якщо раптом виникнуть проблеми, в тебе є я, чувак, і я тебе прикрию вже так, що мало не здасться нікому. Розумієте? А наші політики і політикани політику розуміють тупо як піар. Це взагалі немає слів одні вислови, особливо під час війни. І звісно, що ми зараз довели ситуацію до того, що так, ми відступаємо, ворог наступає,
Але ще цікавіше те, що ніхто із політичного керівництва не знає, що з цим робити, розумієте? Вони не розуміють, що для того, щоб забезпечити собі сильну позицію, вони мають подумати. І вони мають грамотно використовувати свої ресурси. І розумієте, народ, це вже прямо кошмарна ситуація, це вже вогонь, так би мовити, з усіх щілин має палати на цій темі. Тому що зараз країна по факту здається, а у нас, знову ж таки, єдиний марафон та інші ля-ля-тополя, вони просто засмічують інформаційний простір. От чимало людей кажуть про те, що треба віддати пріоритет військовим. Звісно, це кожен дурень розуміє, я вважаю. Головний фокус в політичному полі заключається в тому, як ви це зробите. Зрозуміло, що як мінімум політики зараз мають бігати навколо військових і казати, де вам допомогти, чим вам допомогти. І політики сидять в своїх кабінетах для того, щоб організовувати політичну діяльність. В тому числі і соціально-політичну, і військово-політичну діяльність та іншу різну діяльність. Вони, так би мовити, керівники, вони, даруйте за російське слово, руководителі. Тобто вони руками водять з одного боку, але вони, так би мовити, як дорожні знаки на дорогах. Тобто, коли вони стоять в неправильному місці, то виходить взагалі якась цікава ситуація. От так само і політики. Він має не тільки руками водити, він має правильно ними водити. Розумієте? Це як диригування оркестром, не знаю, можна з цим порівняти. Тобто, диригент має знати мелодію, перш за все, щоб її відтворити в оркестрі. А не так, що він щось десь пробігав поряд з оркестром і щось десь побачив. Ніфіга він не диригент після цього всього. І от ми такого ніфіга не диригента висунули на вищу державну посаду. Я вас вітаю. І ми мало того, що його висунули, ми не можемо нічого зробити, розумієте? Якщо вже Україна парламентсько-президентська республіка, то даруйте, але хоч якийсь колегіальний орган має тиснути на Володимира Олександровича. У нас ситуація відвикне настільки, що тільки громадське суспільство може з цим якось справитись. І те справляється погано. Тому що є ж інша сторона медалі, у нас же ж тут Трамп намалювався, розумієте? Трамп там зараз перекриє кисень. Він, до речі, правильно зробить. Отут я з Трампом погоджуюся повністю. Тобто я розумію, що українська сторона винувата перед США. Чесно, я визнаю провину цілком і повністю. Я не заперечую, хоча я розумію, що це буде мати певні наслідки в інформаційному, соціальному та військовому полі. Я це розумію. Але знову ж таки, є політики, які мають керувати політичними процесами в кризовому стані, розумієте? І вони мають зробити мінімум. Вони мають звести до мінімуму втрати. Оті втрати, які зараз проголошуються в медіаполі, я навіть не сумніваюся, що це не лише там, як каже Володимир Зеленський, що США там сильно завищили, так би мовити, цифру по втратам. Я не сумніваюся, що США, може, ще там середнє арифметичне вивели. Тому що зрозуміло, що США з їхньої сторони трішки не так добре видно, як Володимиру Олександровичу. Але Володимир Олександрович та ще зараза. Треба вітати йому належне. Він воює людьми, звісно, що втрати будуть великими, звісно. Таке не буває, що ви посилаєте 3 роки людей в лобові атаки, в посадках на рівному місці. І так би мовити, щоб це нічого, так би мовити, не вело за собою. Та не буває такого. Звісно, що у вас люди будуть катастрофічно закінчуватися. І якщо ви, такі політикани, довели ситуацію до того, що, так би мовити, у вас уже немає людей, то ви маєте просто і окопатися, як я казала. Зараз я бачу це єдиний варіант, що ми маємо просто стати в глуху оборону. Це те, що можна зробити, насправді. Але бажання 1000 можливостей, не бажання 1000 причин. Побачимо, як ця ситуація розвернеться. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене
Підтримуйте мій ютуб канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!